Пане Шухевич, справді прокоментуйте ситуацію. Було дуже явно видно, що Мосійчук бере 100 тисяч доларів, були озвучені ці цифри і так далі. Я перепрошую. Слухайте, було, знаєте що, Мосійчук бере, ви там то зняли. Чого ж ви його затримали при скоєнні злочину? А ви через місяць чи через скільки показуєте мені фото, як в американському детективі. Знаєте, як тепер відео я змонтую вам, що хочете. Ви завтра, ви будете у вас витягнуть мічених 10 тисяч доларів з кишені і скажете, що ви взяли у мене. А хто ви? Бо ви цивільному, я не розумію. Я так само можу. Я так само можу наліпити. Я був на фронті, я розумію, що це. У мене така сама може бути. Хто ви такий? Є слідчий, підійдіть, будь ласка, до нього. А слідчий не говорить. А де? Так погукайте його, поки. Погукайте. Я гукати не буду. Якого спротиву під час затримання Ігор Мосійчук не робив. Ми це зафіксовано на відео, це відео є у мене. Мосійчук виїхав в одній з тих чотирьох. Я не знаю, в чому він виїхав, куди його повели мене. Ми пішли до голови Верховної Ради Гройсмана, там Олег Ляшко, Сергій Скуратовський, Олексій Лєнський, там ще ряд депутатів від нашої фракції. Гройсман закрився, забито все охороною, вже Гройсман ховається від депутатів. Гройсман розуміє, що він злочинець, розуміє, що виконуючи вказівку Порошенка є співучасником політичних репресій, що вони напружують ситуацію в державі, що вони по суті пішли по безпреділу, яку 25 років не було, за 25 років історії українського парламенту не було нікого. Мосійчука вивели з ради правоохоронців? Так. А які дії зараз будуть в фракції після цього інциденту? Ми будемо всіляко захищати нашого побратима Ігоря Мосійчука. Це ми по відео чітко видно, що воно змонтоване. То що кілька абсолютно очевидних речей. Якби справді було те, що там є, то Мосійчука затримали б прямо на місці злочину, зафіксували б тоді, а не влаштовувати цей цирк, вибачте, у Верховній Раді. Одну секунду. Прокусіть. От скажіть. От скажіть мені, будь ласка, за що ви затримуєте людей? У вас є дозвіл Верховної Ради на затримання Мосійчука. Ви його затримали. Людей ви за що затримали? На дане число, хто не затриманий, проводиться слідчі дії. Ні, так проводьте, хто вам заважає? Проводьте, але людей за що ви затримуєте? Сторонні. Незаконно затримали, одягнули наручники на помічників Мосійчука. Скільки? На двох. Якщо Мосійчук винен, якщо справа правильна і все інше, чому ви позбавляєте людину слова? Чого ви порушуєте закони, будь-які процедури, голосуючи в парламенті, розтоптавши Конституцію і закони? Те, що зробив Порошенко, так намагався зробити Янукович у січні минулого року, коли вони в залі парламенту хотіли арештувати мене, Турчинова, Парубія, Пашинського і Кубіва. Сьогодні Януковичу не вдалося арештувати депутатів у залі, тому що він навіть не переступив закон. Порошенко сьогодні цинічно розтоптав закон. Вони арештували депутата, позбавивши його можливості висловити свою позицію, своє слово. Вони не дали можливості нам нічого сказати. Зараз ці подонки безпредельничають, одягають наручники. Я стверджую, що корупція йде з кабінету Порошенка. І Порошенко почав по безпреділу арештовувати наших депутатів, підкуповувати їх з однією метою, щоб знищити мене, дискредитувати, знищити нашу команду. Я так розумію, що його забрали з зали засідання співробітники СБУ, він знаходиться у них. Так. Вибачте, можете представитися? Володимир Іванов, помічник народного депутата України Ігоря Мосійчука. І пишаюсь тим, що я є його помічником, і те, що я член Радикальної партії України.